Про освіту під час війни поговоримо з нашим наступним гостем. До марафону приєднується заступник керівника Офісу президента Олексій Дніпров. Добрий вечір, пане Олексію. Доброго вечора. Доброго вечора, шановні українці. Тож, як ми сказали вже в сюжеті, сьогодні пролунав у школах останній дзвоник, хоча не у всіх школах, деякі встановлюють дату закінчення навчального року самостійно. І от в цьому плані виникає запитання про дітей, які з окупованих територій, чи зможуть вони отримати свої атестати, як їм це зробити? Дійсно, на жаль, свято шкільного дзвоника сьогодні пройшло не у всіх загальноосвітніх навчальних закладів. Війна, на жаль, порушила нормальні процеси у всіх сферах суспільного життя, і в тому числі у школах. В деяких школах навчальний процес завершився в ці дні, в деяких продовжується. По всій території України він повноцінно завершиться до 1 липня цього року. Тому, скажімо так, традиційне свято, до якого ми всі звикли, на жаль, на сьогоднішній день немає. Але разом з тим, повертаючись до вашого питання, зазначу, що найголовніше, що документи про освіту або свідоцтво про загальну середню освіту отримують всі, в тому числі і ті діти, які зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях. По-перше, зазначу, що якщо свідоцтво про освіту, про загальну середню освіту потрібно для вступу у вищий навчальний заклад, то відповідно до нормативної бази в цьому році для вступу у вищий навчальний заклад достатньо знати лише серію і номер свідоцтва про освіту. Тобто сам оригінал документу не потрібен. Серію і номер свідоцтва про загальну середню освіту можливо отримати елементарно за допомогою електронного запиту до Міністерства освіти і отримати відповідь з єдиної державної бази освіти про статус твого документа, серія, номер, відповідні додатки з електронним підписом у вигляді електронного документа. І відповідно ці реквізити можна зазначити у всіх твоїх документах, які необхідні. Якщо потрібен людині оригінал документу про загальну середню освіту, то на сьогоднішній день Міністерством освіти і науки і управлінням освіти на місцях визначається перелік закладів освіти на підконтрольній Україні територіях, де певний громадянин може отримати безпосередньо цей оригінал. Наприклад, якщо особа з Херсонської області, з міста Херсона, в місті Одеса буде перелік освітніх навчальних закладів, де людина зможе отримати свій оригінал документу про загальну середню освіту. Таким чином, на сьогоднішній день однозначно можу констатувати, що документи про завершення школи отримують абсолютно всі, хто їх потребує. Скажіть, а при вступі до вишів дітей з тимчасово окупованих територій якісь послаблення передбачені? Так, відповідно до доручення президента України Володимира Зеленського, який надав це доручення Кабінету міністрів, на сьогоднішній день завершується підготовка порядку щодо спрощеного вступу до вищих навчальних закладів дітей з окупованих територій. Більше того, президентом поставлено завдання, щоб ці діти мали змогу вступити до вищого навчального закладу за державним замовленням, тобто на безкоштовній основі. І друге, також поставлено завдання уряду тим студентам, які навчалися і перебувають за контрактом і перебувають на окупованій території, в тому числі, але не можуть ні спроможні фінансово забезпечити умови контракту, так само знайти механізм переведення їх на бюджетну форму навчання. Тобто на сьогоднішній день ці процедури виписуються, і сподіваюся, вже на наступному тижні вони будуть оприлюднені і відповідні процеси будуть запущені. А є якась статистика, скільки загалом шкіл перебувають під окупацією, скільки навчальних закладів знищено, з ними, значить, і документів дітей теж?
Так, така сумна статистика є. На сьогоднішній день 1748 закладів освіти постраждали від бомбардувань та обстрілів. 111 шкіл повністю зруйновано. На сьогоднішній день на тимчасово окупованій території залишилось 1170 шкіл. Така, на жаль, сумна статистика. По всім школам поставлено також завдання, які зруйновані, поставлено завдання президентом України щодо невідкладного їх відновлення. Це щодо шкіл, а щодо вчителів, які лишилися на окупованих територіях, що робити, наприклад, вчителям, яких окупанти змушують вчити дітей за російською програмою, як, наприклад, в Херсоні? Як їм уникнути в майбутньому звинувачення в колабораціонізмі, наприклад? На сьогоднішній день зазначу, що офіційно в Херсонській області, наприклад, ну і в інших тимчасово окупованих територіях, відповідно до нашої законодавчої бази, навчальний процес завершився. Тобто працівники шкіл, загальноосвітні навчальні заклади можуть не фізично бути присутніми на місці роботи. Це по-перше. Тобто навчальний процес завершено. Офіційно, відповідно до нормативних документів. По-друге, зазначу, що колабораціонізм – це кримінально каране діяння, і відповідно ми розуміємо, що в нас в країні існує презумпція невинуватості, і кожен індивідуальне діяння має розібратися окремо правоохоронними органами, а потім і судами. Тому, відповідно, кожен випадок буде вивчатися окремо, вивчатися правоохоронним органом, буде даватися належна правова оцінка. Звичайно, що кожен випадок треба підходити до нього абсолютно індивідуально. Якщо, наприклад, у нас вже є прецедент в Мелітополі, де особа сама запропонувала себе у якості керівника освітянського управління міста і потім займалася пропагандою російських, скажімо так, наративів, змушувала людей до певних дій, то, звичайно, тут проглядаються явні ознаки колабораціонізму, і по цьому випадку Генеральною прокуратурою вже підготовлені відповідні процесуальні документи та оголошено підозру. Так само буде кожен випадок розбиратися окремо. А яка ситуація з виплатою зарплат вчителям? Ну, найперше цікавить, на окупованих територіях, звісно. На сьогоднішній день державою забезпечується виплата всіх соціальних виплат освітянам, в тому числі заробітної плати. Звичайно, є певні перебої. Перебої пов'язані абсолютно з технічними речами. Десь казначейство може мати певні проблеми. Але на сьогоднішній день гарантовано можемо сказати, що держава виконує свої повністю виконує свої зобов'язання по виплаті заробітної плати і інших соціальних виплат. Так само, я сподіваюся, буде і надалі. А от освітній омбудсмен Сергій Горбачов сьогодні заявив, що у багатьох містах вчителів під погрозами звільнення змушують іти у відпустки своїм коштом. Вам щось про це відомо і з чим це може бути пов'язано? Дійсно відомо, такі випадки були. Поступали деякі несистематичні звернення до Міністерства освіти і науки. Ну, але останнім часом, буквально за останній місяць, таких повідомлень офіційно не було. Міністерством освіти і науки проведена була роз'яснювальна робота з органами управління освіти на місцях, з закладами освіти і, відповідно, на даний момент офіційних таких заяв, інформації ми не маємо. Я вам дякую за цю змістовну розмову. На жаль, наш час в ефірі завершено. Це був Олексій Дніпров, заступник керівника Офісу Президента.